Вересень обрано місяцем привернення уваги до проблем деменції. На початку місяця ми вже про це говорили загально, а тепер дещо заглибимося, адже статистика неутішна, стверджують спеціалісти цієї галузі. Тож, Ірина Шевченко, засновниця благодійного фонду «Незабутні» в нашій студії. Пані Ірино, я вас вітаю. Вітаю. То про що зараз свідчить статистика? Якщо ми говоримо про статистику в Україні, то офіційна статистика говорить, що в Україні живе 62 тисячі людей з деменцією. Однак ми розуміємо, що це набагато більший показник, тому що є певні прогнози світові, є такий індекс, глобальний індекс хвороб, який на 2019 рік прогнозував в Україні 651 тисячу людей з деменцією. Угу. Тобто ми говоримо про те, що в 10 разів недодіагностована проблема. І, на жаль, це з цього випливає дуже багато проблем, тому що фактично суспільство, держава не бачить проблему, якщо немає статистики, немає відповідних програм, на жаль, на сьогоднішній день, які би хотілося б мати. А може люди тому і не звертаються з проблемою, тому що розуміють, а що, ну от я піду, нічого ж немає, ні програм, нічого. Ну, тут є багато моментів. Насправді, дійсно, дуже низький рівень обізнаності про деменцію в суспільстві. І ми у фонді намагаємося з цим боротися. Дуже важливо, щоб цей рівень освіченості підвищувався в державі. Дуже важливо знати перші симптоми деменції, і щоб люди, якщо бачать у себе ці симптоми, могли одразу звернутися до лікаря. Дійсно, не звертаються, тому що не знають. Тому це таке замкнене коло, на жаль. Угу. Ну, давайте тоді, які симптоми? Якщо ми говоримо про перші симптоми, це дуже часто погіршення пам'яті. Однак, дуже важливо розуміти, що не завжди починається деменція з погіршення пам'яті. Деменція – це дуже унікальне таке явище. Це, якщо є такий вираз, якщо ви знаєте одну людину з деменцією, то ви знаєте одну людину з деменцією. Це завжди дуже індивідуально. Це можуть бути такі симптоми, як зміна настрою. Наприклад, апатія у людини з'являється, або навпаки дуже активна, агресивна стає людина. Це може бути дезорієнтація у просторі і часі. Наприклад, якийсь об'єкт знаходиться далеко, людина думає, що він близько. Але дуже важливо симптомом деменції є те, що людина не може виконувати дії щоденні, які вона завжди легко виконувала. От якщо це є, то тоді одразу ми радимо звертатися до лікаря. Це може бути ваш сімейний лікар, або невролог, або психіатр. Ми радимо звертатися саме до психіатра, тому що саме цей лікар в Україні може поставити офіційний діагноз деменції. Ну, тут ще важко не сплутати із якоюсь, наприклад, перевтомою, депресією. От ви сказали, що є апатія, але ж апатія зараз, я впевнений, є в більшості українців через постійний стрес. Вони не висипаються, ну, дуже часто вночі в нас тривоги, тобто людина не виспалася, цілий день потім попрацювала, прийшла, в неї апатія, нічого не хочеться робити. Як не сплутати? 100%. І насправді, тому і важливо піти до лікаря і отримати професійну консультацію. Тому що це не займе багато часу, однак відпадуть всі інші процеси. Тому що це може бути не деменція, а щось інше. Вам пропишуть лікування і вам покращиться ваш стан. Або це може бути не медикаментозне якесь втручання. Однак, якщо це деменція, чим раніше ви про це дізнаєтеся на ранніх стадіях, тим краще. Тому що можна, по-перше, призупинити розвиток хвороби. А зупинити назавжди, на жаль, не можна. На сьогоднішній день не можна. Але всі позитивно налаштовані. Вже є в Америці цього року два препарати. Донанемаб і леканемаб. Це два препарати, які вже зареєстровані в Америці. І вони показали дуже гарні показники. Вперше за десятиліття досліджень, які показали на 30% уповільнення деменції. На ранніх стадіях. Тому дуже важливо дійсно на ранніх стадіях іти до лікаря, а також це дозволить людині підготуватися. От, по-перше, людина буде сама розуміти, що відбувається, бо почнуть з'являтися якісь симптоми. І всі оточуючі будуть розуміти, що це таке. Ось. І деменція взагалі, якщо так просто сказати, це відмирання певних клітин головного мозку або коли рушаться зв'язки між клітинами головного мозку. Тобто це процес такий поступовий, воно буде погіршуватися поступово. Тому це важко, але якщо мати всі ресурси, підготуватися, знати, що чекає, вибрати той спосіб життя, який людина обере зі своєю родиною, то насправді можна жити гідним життям
життям, комфортним життям. Це буде вже інше життя. Але можна абсолютно достойно жити. Ви сказали підготувати всі ресурси. Тобто це, мабуть, не дешево, так, лікувати? Ну, це питання умовне, але так, це медикаментозний супровід, він існує. Хоча це, як ми кажемо, це не виліковна річ, але є певні підтримуючі. Тобто є ліки, які ліки діляться на два типи. Одні ліки призупиняють симптоми, тобто антидементні ліки, а інші ліки полегшують симптоматику. Наприклад, людина перестала спати вночі, або починає бути там прояви якісь агресивні проявляти. Тобто це допоможе стабілізувати стан людини. Тому в будь-якому разі дійсно важливо знайти свого лікаря, який буде підтримувати і постійно бути на зв'язку з людиною. А мені здається, це дуже важко. Ну, принаймні в Україні такий менталітет чомусь зробити перший крок і піти до лікаря, тим більше психіатра. Показати, не знаю, руку, ногу, серце лікарю, це можна. Це нормально у нас вважається. Але ось коли в тебе будуть, як кажуть, копирсатися в мізках, то це дуже важко людині прийти щось розповісти і так далі. А от як зробити цей перший крок і правильно, не знаю, знайти лікаря собі? Ну, до лікаря можна записатися. Питання просто, що дійсно ми всі люди, і ми всі відчуваємо різні емоції, такі як страх, це нормально. Але просто нам треба розуміти, що незважаючи на те, що може бути страшно піти, ви зробите собі краще цим. Тому що все одно людина, яка вже починає задумуватися над цим, це значить, що вже в неї є якісь страхи. І краще просто їх максимально виявити, зрозуміти, що це за проблема, щоб не було ніяких питань. І просто діяти вже далі згідно плану. І також мати всю підтримку навколо себе. Тому що можуть родичі або близькі не розуміти просто, що відбувається з вами. І тому через це може бути якась там якісь конфлікти, там непорозуміння. Тому що процес взагалі деменція, вона розвивається в організмі дуже довго. Вона може розвиватися десятиліттями, 20 років може розвиватися деменція. Але проявитися вона може от швидко. От, наприклад, травма голови – це є один з факторів ризику, який говорить про, ну, після якого може відбутися деменція, або там інсульт, проявити себе деменція. Тому оце поступово, наприклад, людини може змінюватися характер, вона може робити якісь дивні речі, щось ховати, і люди навколо не будуть розуміти, що це. Тому все ж таки, хоч і страшно, це нормально, що це страшно, але все ж таки треба піти, почати лікування, почати якісь зміни робити. Ну, ви кажете, що навіть родичі іноді не розуміють, що сталося із людиною, що й казати про інше суспільство. Мені здається, що деменція взагалі для широких мас наших – це якесь незвичайне, незрозуміле, і просто людина, якщо от неї це сталося, її вважають дивно, її списали просто. І я думаю, що ви як фонд із цим боретесь. Так, ми у фонді «Незабутнє» зіштовхуємося, на жаль, з тим, що суспільство у нас… В суспільстві деменція така застигматизована, тобто це теж про щось, це про щось соромне. Тобто це соромно визнати, що в тебе деменція, або що в когось з твоїх близьких деменція. Можливо, це тому, що так історично склалося в нашій країні, що таких людей якось окремо моментально ізолювали від суспільства, були створені психіатричні лікарні, які не були десь усередині суспільства, тобто людей одразу як дійсно списували. Але ми з цим боремося, ми намагаємося проводити кампанії про обізнаність, розповідати історії людей з деменцією, тому що коли ви починаєте спілкуватися з родинами, у яких хтось з деменцією, ви бачите, що це такі самі люди, просто в когось є певне захворювання. Тобто це ж не соромно, якщо у когось дійсно щось заболіло, або хтось живе з якоюсь хворобою. Тому так само і деменція. Насправді нам треба в суспільстві зробити такі умови, де люди з деменцією будуть жити максимально активним життям, максимально будуть інтегровані в суспільство. Тобто це залежить як від кожної людини індивідуально, так і від бізнесу нашого, від держави, тобто від кожного. А от, до речі, про державу. Звісно, добре, що є фонди, які допомагають. Які кроки держава робить, щоб допомагати цим людям, створювати якісь програми, соціалізувати їх? Ну, в 17-му році, я так трішки назад зайду, Україна
підтвердила в УВОЗ в Женеві те, що вона підписалася під створенням глобального плану з деменції. Всі країни підписалися, і Україна теж. Це свідчило про те, що з того моменту Україна розпочне процес створення національного плану з деменції. Угу. Однак це не було створено, і робота не розпочалася. Тому що може зробити держава? В першу чергу розпочати процес створення національної стратегії з питань деменції і плану дій з деменції. Там є конкретні рекомендації ВОЗ, є певні 7 зон, що треба робити. І саме головне, треба розпочати з того, що треба поставити пріоритет. Тобто деменція повинна бути пріоритетом охорони здоров'я. І від того буде всі інші підтягуватися зони, такі як збільшення обізнаності, створення суспільства дружнього до людей з деменцією, лікування, діагностика деменції, рання діагностика, соціальні послуги. Навчання, яке, на жаль, теж у нас сьогодні не дуже існує в різних категоріях соціальних робітників. А якась суспільна профілактика може бути? Звичайно. Може просто зараз держава, не знаю, за підтримки, можливо, бізнесу 100... якогось робити загальну профілактику? 100%. Як? Це теж є важливою обов'язком держави робити профілактику населення в цілому. Тому що деменцію, насправді, можна на 40% знизити вірогідність появи деменції. Тому якщо... Як саме? Давайте. Добре. Є певні фактори ризику, які, якщо ми їх будемо зменшувати, ці фактори ризику в нашому житті, то буде і зменшувати вірогідність появи деменції. Є 12 факторів ризику, які ВОЗ дослідило різними дослідженнями. І я їх можу озвучити. Так, давайте. Тобто, загалом ми говоримо про загальний спосіб життя. Тобто, це насправді дуже-дуже просто, але дуже важливо. Угу. Тобто, є такі фактори ризику, як низька фізична активність. Тобто, нам всім треба бути фізично активними. Щоб це було не іноді, а щоб це було на постійній регулярній основі. Далі, паління. Далі, це надмірне вживання алкоголю. Над надмірним вживанням алкоголю ми говоримо про показник в 250 мл чистого спирту в різному його вигляді на тиждень. На тиждень. Тут важливо так, наскільки. На тиждень, так. Потім, це низька соціальна активність. Тобто, на жаль, зараз з війною і взагалі люди з деменцією, вони випадають із суспільства, те, що ми з вами говорили. Тобто, дуже важливо, щоб вони були максимально довго незалежні, самостійні і інтегровані в суспільство. Якомога довше працювали, спілкувалися з своїми друзями, знайомими. Тобто соціальна активність. Далі, депресія – це фактор ризику. Тобто не допускати до депресії. Якщо це вже є певні такі затяжні депресивні стани, треба йти до лікаря. Тому що це може перерости в деменцію. Далі, це підвищена вага. Підвищений артеріальний тиск. Діабет. Далі, це для дітей, якщо ми говоримо, це відсутність базової освіти. Тобто дуже важливо з самого дитинства вже пам'ятати про здоров'я. Це не лише про навчання, а про соціалізацію найпершу. І соціалізацію, але також саме про освіту. Це як окремий пункт. Далі, забруднене повітря. Тобто, якщо є можливість жити десь подалі від там великих автомагістралей і взагалі жити там, де більш чисте повітря, це теж є добре. Далі, це поганий слух. Тобто, якщо у вас поганий слух, треба мати слуховий апарат. Або теж перевіряти слух регулярно треба. І останнє – це травми голови. Тобто, максимально обережно не падати і не допускати травм. Тобто, це ті речі, на які ми можемо вплинути, і це 40%. Є речі, на які ми не можемо вплинути. Насправді, це теж, можливо, важливо розуміти. Це три речі. Це вік, це найбільший фактор ризику. Тобто, з віком деменція, вірогідність появи деменції збільшується. 90% всіх випадків деменції – це люди старші 65 років. Uh-huh. Ось. Тому далі це стать. 75% всіх випадків – це жінки. Невідомо чому.
така от така ситуація, і гени. Але тобто є певні гени, які підвищують вірогідність появи деменції. Але я хочу зазначити, що це абсолютно не означає, що якщо у вас в родині у когось була деменція, що у вас буде деменція. Тобто є різні фактори, такі як паління, вживання алкоголю, от і гени. Просто щоб ми розуміли, що це не треба одразу боятися. Просто розуміти, що є всі ці фактори. В ідеальному світі, якщо все це врахувати, на 40% ми знизимо ризики цього захворювання, взагалі появи. Але ми живемо зараз, тут і зараз, і є в нас люди з деменцією, дуже багато невиявленої її. Так. І як зробити наше суспільство, не знаю, дружнім, да, до цих людей, адекватним, з адекватним сприйняттям цих людей? Які кроки ви, як ваш фонд, що ви робите? Я знаю, що весь вересень у вас було дуже багато подій різних, направлених, зокрема, і на цей важливий фактор. Так, дійсно, вересень, тому що це всесвітній місяць поширення інформації про хворобу Альцгеймера і деменцію, і ми робимо різні інформаційні кампанії. Тому я дуже дякую каналу Інтер, що ви висвітлюєте це питання, тому що ви вже робите свій великий внесок в поширення інформації. Ми поширюємо інформацію, тобто у нас є власні ресурси, Facebook, Instagram, наш сайт, який буде оновлюватися, до речі, от в кінці цього місяця, де буде багато-багато інформації про деменцію. Ми робимо різні заходи, у нас є певний такий окремий проєкт міжнародного зразка, називається «Кафе незабутні». Це про побудову таких дружніх просторів в кожному місті. Ми поки що відкрили в Києві і у Львові такий проєкт, коли люди з деменцією у супроводі своїх родичів, близьких друзів можуть прийти раз на місяць і познайомитися, поспілкуватися. Тобто ми хочемо показати, тобто це про таку інклюзію. Ми показуємо такі дружні простори. Почали показувати з кафе, але це далі буде і в музеях. І ми хочемо поширювати це на будь-який бізнес, який надає послуги, і не тільки, який надає послуги. Тому що дуже важливо, щоб бізнес був дружній до людей з деменцією. Тобто це про те, щоб ті місця, де можуть бути люди з деменцією, були дружніми до людей з деменцією. Це означає, що персонал знає, як спілкуватися з людиною, знає, як реагувати на різні ситуації, щоб були відповідні фізичні, правильні, скажімо, побудова, простір, щоб був відповідний. Також це сам бізнес в компаніях повинен бути дружнім до того, що якщо людина захворіла, то її не потрібно одразу звільняти. Можна адаптувати, змінити її просто графік робочий або складність її роботи, і якомога довше залишити її в робочому процесі. І тим самим теж допомогти їй. Їй допомогти, звичайно. А також, якщо в когось якщо у когось зі співробітників захворів хтось із родичів, наприклад, так само, це дуже-дуже важко. Взагалі, згідно досліджень, догляд за людиною з деменцією в 3 рази важчий, ніж догляд за людиною, у якої просто фізичний недуг. Тому родичам людей з деменцією важко, це треба розуміти. Тобто, що може зробити кожна людина, і це от ми у фонді намагаємося про це говорити, поширювати цю інформацію. Перше, що ми можемо зробити, це дізнатися, що таке деменція. Що це не є нормальним перебігом старіння. Що деменцію викликають певні хвороби. Що це не соромно. Що нам треба максимально допомагати людям, у яких є деменція, які живуть з деменцією. Поширити цю інформацію серед своїх близьких, у своїх колективах. Допомогти, якщо ви бачите, що у вас у під'їзді є бабуся з дідусем, який хтось живе, особливо, якщо хтось один живе, запропонуйте допомогу свою. Ось. Тому, дійсно, від кожного залежить. Чи ви студенти, чи ви бізнес, чи ви кожна окрема людина, від вас залежить саме ваш внесок в побудову такого суспільства дружнього. Я сподіваюся, що і завдяки вашому фонду, і я дуже сподіваюся, що держава, і бізнес, і з'являться інші фонди, і всі долучаться до цього, і дійсно ми зможемо, якщо не повністю подолати, це, звісно, неможливо, але мінімізувати прояви поки що неможливо, але будемо вірити, що так і буде. Я вам дуже дякую. Дякую. Ірина Шевченко, засновниця благодійного фонду «Незабутні». Ми говорили про проблему деменції в Україні та профілактику захворювання. Марафон триває. Робимо паузу на кілька хвилин і продовжимо ефір.